Якщо порівняти перші дні цього та минулого року, то і кількість подій і пожеж, зокрема, дещо більша, як і кількість загиблих. Підрозділами ДСНС кожного дня реєструвалось від 6 і більше пожеж. Свята святами, а про пожежну безпеку потрібно дбати завжди. Про це будуть пам'ятати ті, хто лишив своїх осель тепла, нехтуючи правилами не тільки пожежної, але й власної безпеки. На жаль, 9 січня поточного року в селі Лопатичі Олевського району на пожежі загинула півторарічна дитина. Пожежу помітив місцевий мешканець, який проходив повз, але зайти в будівлю не було ніякої можливості, було дуже велике задимлення. Тому чоловік викликав пожежників. Через деякий час до своєї оселі прибула господарка і повідомила про те, що за час до цього випадку вона розпалила піч і пішла до сусідки за картоплю, залишивши вдома одну півторарічну дитину, яка відпочивала. По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів було знайдено тіло загиблої дитини. Це перший випадок загибелі дитини в поточному році. Якщо говорити в цілому про ситуацію в області, то з початку поточного року на території області вже зафіксовано 82 пожежі, на яких загинуло 9 осіб. Як правило, причинами пожеж і загибелі є, перш за все, необережне поводження з вогнем, пов'язане з курінням в ліжку на підпитку, а також несправність пічного опалення. На даний час у приватному секторі більшість пожеж виникає через інтенсивне використання пічного опалення, яке просто не витримує і дає тріщини, а згодом займається перекриття і горить дах будинку. Ще однією з найпоширеніших причин є куріння в ліжку, особливо під дією алкоголю. Найбільше ризикують мешканці, які відносяться до категорії одиноких, малозабезпечених та престарілих громадян. Державна служба з надзвичайних ситуацій вкотре звертається до мешканців Житомирщини з проханням бути уважними у поводженні з вогнем. Пам'ятайте, знання елементарних правил допоможе уникнути загоряння, а знання першочергових дій у разі пожежі допоможе зберегти життя.